НАБУ та САП на 48 годин арештували активи олігарха Коломойського у справі про заволодіння коштами Приватбанку. Йдеться про частки у компаніях на понад 3 мільярди гривень, майже 1000 об'єктів нерухомості та понад 1600 транспортних засобів та суден. Як пояснили в бюро, такі заходи ухвалили для того, щоб забезпечити можливу конфіскацію майна, впроваджені за фактами привласнення коштів Приватбанку. Клопотання про накладення арешту на вище сказане майно правоохоронці спрямували до Вищого антикорупційного суду. Тим часом вибухи в Донеччині. В окупованому Донецьку пролунали вибухи в районі залізниці. Місцеві телеграм-канали повідомляють про двох постраждалих та пожежу на місці прильоту. На місці працюють співробітники МНС, однак поки офіційної інформації про прильоти в Донецьку з української сторони не надходило. Також про них нічого не говорить і окупаційна так звана адміністрація захопленого міста. У Брянську сталася вже друга атака за добу на завод мікроелектроніки «Кремній-Л». Про це повідомляє місцевий губернатор. За його словами, ППЛА нібито збили. Однак, за даними російських ЗМІ, дрон влетів до адмінбудівлі і там почалась невелика пожежа. Людей евакуювали. Тим часом на під'їзді до Кримського мосту з боку Керчі утворилась двогодинна черга із 520 машин. Причини такого значного затору поки невідомі. Друзі, просто зараз нас приєднується Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» із позивним «Варвар», заступник командира мінометної батареї. Пане Романе, я вас вітаю. Доброго вечора, студія, доброго вечора, глядачі, слава Україні. Героям слава. Отже, давайте почнемо, звісно, ситуації на фронті. От з вашої точки зору, з ваших позицій, що можете сказати сьогодні, от з того, що, звісно, можна озвучувати, яка ситуація, як змінюється, як поводить себе ворог? Ситуація непроста. Ворог насправді у нас доволі сильний, він зараз навчається і багато чому навчається і в нас зокрема, тому розкривати в принципі я б не радив би нікому якісь великі карти, тим паче в прямих етерах. Ворог не полишає насправді спроб, намагається знищувати далі нашу землю, гатить з усього, що в нього є наявне, а наявне, на жаль, в нього ще дуже багато, ще з часів Радянщини. Дуже багато артилерії, дуже багато броньованої техніки, дуже великий мобілізаційний ресурс. Що стосується артилерії і техніки, здебільшого вона в них стара радянська, але її дуже і дуже багато. І насправді, як би воно не було, але танк є танк. І навіть танк, якому 70 чи 80 років, якщо він їде і він стріляє, то він несе потенційно вже величезну загрозу. Наголошую на тому, стріляють не влучно, але криють секторами. Накривають сектори від 300 квадратних метрів до квадратного кілометру, тобто плюс-мінус от в цьому діапазоні. Бувають випадки, що й більшими секторами накривають. Застосовують, зараз почали доволі часто застосовувати каби, керовані авіабомби. Там в ній йде заряд, виходить в тротиловому еквіваленті від 200 до 500 кілограмів. До розуміння, от п'ятиповерхівку, ну в звичайному розумінні нашому, от як хрущовка, знищує просто під нуль, залишає просто в вирву. Якщо ми говоримо там, до прикладу, там на два під'їзди, от її просто вона перестає існувати з всім тим наявним, що було в ній. Це страшна сила, і дальність цих кабів теж доволі велика. Вони там можуть добивати. Далеко, не буду говорити там напряму скільки, але далеко вони можуть їх закидувати. І це несе велику-велику загрозу. З'явилося в кацапів зараз багато реп-систем. З'явилося в них доволі велике представництво безпілотників, дронів. Тяжко сказати, звідки вони там беруть комплектуючі або беруть це снаряддя, але факт присутності є. І в свою чергу, нам і батальйону «Свобода», гвардії «Рубіж», я переконаний, і іншим підрозділам потрібно більше арти новітньої, тому що ми не б'ємо по секторах, ми не працюємо, щоб знищувати нашу землю. Ми на своїй Богом даній землі, ми свою землю захищаємо, обороняємо, і ми не маємо ніякого права знищувати, тому що це земля наших предків і земля наших нащадків. Тому ми працюємо точково. Для цього нам потрібна новітня арта,
для пацанів, які безпосередньо в окопах, в піхоті, на передньому краї зустрічають ту всю погань і знищують, їм потрібна броня, це їхнє життя, їхній захист. І чим більше буде новітньої броні, тим більше наших хлопців повернеться додому, повернеться до родин і будуть піднімати нашу країну по перемозі. А по перемозі роботи насправді в нас буде дуже і дуже багато, надзвичайно багато. Однозначно, нам потрібно більше РЕП-систем і більше безпілотників, тому що так як росіяни зараз застосовуються доволі масово застосовують, то ми повинні бігти в два рази швидше, щоб не просто бути на рівні, а щоб випереджати їх. І випереджати як кількісно, так і якісно.